Доброго ранку. На часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Дві аварії сталися цієї ночі у Хмельницькому. Як повідомив поліцейський роти номер 3 батальйонного управління патрульної поліції області Євген Нікітенко, травмованих і поранених немає. У цих ДТП на вулиці Лісогринівецькій та проспекті Миру водії до поліції не зверталися, а спільно вирішили скласти європротоколи. Загалом патрульні зафіксували понад 50 випадків правил порушення дорожнього руху. На службу 102 надійшло 49 викликів. Надзвичайних подій у Хмельницькому цієї ночі не трапилося, повідомив Євген Нікітенко. Четверо малюків народилися впродовж доби в обласному центрі. Як повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Тетяна Плейзор, це три хлопчика і дівчинка. Найменша вага новонародженого – 350, найбільша – 3 кілограми 850 грамів. Запобіжний захід обиратиме сьогодні Хмельницький міськрайонний суд екс-директору департаменту освіти Хмельницької міської ради Роману Миколаєву. Судове засідання розпочнеться об 11 годині. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Нагадаю, 13 вересня суд продовжив термін тривання під вартою Роману Миколаєву до 30 вересня. Про це для проведення додаткових слідчих дій просила сторона обвинувачення. Досудове розслідування у справі Романа Миколаєва продовжено до 30 жовтня. Екс-посадовця підозрюють у порушенні правил дорожнього руху, яке спричинило загибель двох людей. Стаття, за якою йому висунуло обвинувачення, передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років. Сьогодні для старшокласників 10 хмельницьких шкіл влаштують енергетичний квест, повідомляє завідувачка відділу енергоменеджменту Хмельницької міської ради Наталія Плеканець. За її словами, захід влаштують в рамках днів сталої енергії, які від понеділка тривають у Хмельницькому. Квест – це теж він відбувається для наших старших класів, це 9-10 класи. Ми в парку організовуємо, беремо 10 команд з різних шкіл і робимо локації в парку імені Чекмана. І вони на ці локації збирають завдання, відповідають на них, саме квест на екотематику. І потім визначаємо переможців, нагороджуємо. Ну і це таке, от, щоб для дітям це було в рухливій формі, щоб їм було цікаво, тому що просто провести урок для наших старшокласників їм не є цікавим. Їм треба, щоб це була якась то рухлива дія, якась то така запам'ятовуюча. Квест відбуватиметься в парку імені Чекмана, розпочнеться об 14-й годині. Там працюватиме моя колега Світлана Поробок. Про те, як саме проходив квест, вона розповість у вечірніх випусках новин. А ми на цьому завершуємо випуск. Зустрінемося вже о 8-й годині.